Сарторіус. Коридор був порожній. Спершу він тягнувся прямо, а потім повертав праворуч. До цього я ніколи не був на станції, але під час тренування шість тижнів прожив у точній її копії в інституті на землі. Я знав, куди веде алюмінієвий трап. У бібліотеці було темно. Я намацав вимикач. Відшукавши в картотеці перший том соляристичного щорічника разом з додатком, я натиснув клавішу, спалахнув червоний вогник. Я перевірив у реєстраційному пристрої. Ця книжка, як і друга малий апокрив, була вгібаряна. Вимкнувши світло, я повернувся на низ. Я боявся заходити до його кабіни, хоч недавно чув, як від дверей віддалялися легкі кроки. Вони ж могли туди повернутися. Якийсь час я нерішуче стояв під дверима, а потім, сціпивши зуби, здолав страх і ввійшов. В освітленій кабіні нікого не було. Я почав перебирати книжки, які лежали на підлозі під ілюмінатором. Та погляд мій мімохід звертався до шафи, де між комбінезонами чорніла прогалина. Нарешті я не витримав і, підійшовши, зачинив дверцята. Під ілюмінатором додатку не було. Я методично перекладав том за томом, аж поки. Нарешті, діставшись до останнього стосу під ліжком і шафою, натрапив на те, що шукав. Сарторіус. Коридор був порожній. Коридор був порожній, коридор був порожній. Спершу він тягнувся прямо, а потім повертав праворуч. Спершу він тягнувся прямо, а потім повертав праворуч. Спершу він тягнувся прямо, а потім повертав праворуч. До цього я ніколи не був на станції, але під час тренування шість тижнів прожив у точній її копії в інституті на землі. До цього я ніколи не був на станції, але під час тренування шість тижнів прожив у точній її копії в інституті на землі. До цього я ніколи не був на станції, але під час тренування 6 тижнів прожив у точній її копії в інституті на землі. Я знав куди веде алюмінієвий трап. Я знав, куди веде алюмінієвий трап. Я знав, куди веде алюмінієвий трап. У бібліотеці було темно. У бібліотеці було темно. У бібліотеці було темно. Я намацав вимикач. Я намацав вимикач. Я намацав вимикач. Відшукавши в картотеці перший том соляристичного щорічника разом з додатком, я натиснув клавішу Спалахнув червоний вогник. Відшукавши в картотеці перший том соляристичного щорічника, разом з додатком, я натиснув клавішу. Спалахнув червоний вогник. Відшукавши в картотеці перший том соляристичного щорічника разом з додатком, я натиснув клавішу. Спалахнув червоний вогник. Я перевірив у реєстраційному пристрої. Ця книжка, як і друга, малий апокриф», була вгібаряна. Я перевірив у реєстраційному пристрої. Ця книжка, як і друга, малий апокриф», була в Гібаряна. Я перевірив у реєстраційному пристрої. Ця книжка, як і друга малий Апокриф», була в Гібаряна. Вимкнувши світло, я повернувся наниз. Вимкнувши світло, я повернувся наниз. Вимкнувши світло. Я повернувся наниз. Я боявся заходити до його кабіни, хоч недавно чув, як від дверей віддалялися легкі кроки. Я боявся заходити до його кабіни, хоч недавно чув, як від Дверей віддалялися легкі кроки. Я боявся заходити до його кабіни, хоч недавно чув, як від дверей віддалялися легкі кроки. Вони ж могли туди повернутися. Вони ж могли туди повернутися. Вони ж могли туди повернутися. Якийсь час я нерішуче стояв під дверима, а потім, зціпивши зуби, здолав страх і війшов. Якийсь час я нерішуче стояв під дверима. А потім, стипивши зуби, Здолав страх і війшов. Якийсь час я нерішуче стояв під дверима, а потім, стипивши зуби, здолав страх і війшов. В освітленій кабіні нікого не було. В освітленій кабіні нікого не було. В освітленій кабіні нікого не було. Я почав перебирати книжки, які лежали на підлозі під ілюмінатором. Та погляд мій мимохідь звертався до шафи, де між комбінезонами чорніла прокалина. Нарешті я не витримав і, підійшовши, зачинив дверцята. Я почав перебирати книжки. Які лежали на підлозі під ілюмінатором. Та погляд мій мимохідь звертався до шафи, де між комбінезонами чорніла прогалина. Нарешті я не витримав і, підійшовши, зачинив дверцята. Я почав перебирати книжки, які лежали на підлозі під ілюмінатором. Та мій погляд, мимохід, звертався до шафи, де між комбінезонами чорніла прогалина. Нарешті я не витримав і, підійшовши, зачинив дверцята. Під ілюмінатором додатку не було. Під ілюмінатором додатку не було. Під ілюмінатором додатку не було. Я методично перекладав том за томом, аж поки, нарешті, діставшись до останнього стосу між ліжком і шафою, натрапив на те, що шукав. Я методично перекладав том за томом. Аж поки нарешті. Діставшись до останнього стосу між ліжком і шафою. Натрапив на те, що шукав. Я методично перекладав том за томом, аж поки, нарешті, діставшись до останнього стосу між ліжком і шафою, натрапив на те, що шукав. Сарторіус. Коридор був порожній. Спершу він тягнувся прямо, а потім повертав праворуч. До цього я ніколи не був на станції, але під час тренування, шість тижнів, прожив у точній її копії в інституті на землі. Я знав, куди веде алюмінієвий трап. У бібліотеці було темно. Я намацав вимикач. Відшукавши в картотеці перший том соляристичного щорічника разом з додатком, я натиснув клавішу. Спалахнув червоний вогник. Я перевірив у реєстраційному пристрої. Ця книжка, як і друга малий апокрив, була в Гібаряна. Вимкнувши світло, я повернувся наниз. Я боявся заходити до його кабіни, хоч недавно чув, як від дверей віддалялися легкі кроки. Вони ж могли туди повернутися. Якийсь час я нерішуче стояв під дверима, а потім, сціпивши зуби, здолав страх і ввійшов. В освітленій кабіні нікого не було. Я почав перебирати книжки, які лежали на підлозі під ілюмінатором, та погляд мій мімохід звертався до шафи, де між комбінезонами чорніла прогалина. Нарешті я не витримав. І, підійшовши, зачинив дверцята під ілюмінатором додатку не було. Я методично перекладав том за томом, аж поки, нарешті, діставшись до останнього стосу під ліжком і шафою, натрапив на те, що шукав.